Слава Ісусу Христу! Нема тут такої особи, яка б сказала, на що я сюди прийшов, може б вдома щось зробив би, десь там щось закатав, зробив, посапав, прибрав. Ні? Слава Ісусу Христу! Живий Бог, Він посітив це місце. Він посітив це місце з простої причини. Каже, де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я посеред вас. Галілуя! Галілуя! Слава Ісусу! І те, що сьогодні проповідується, і той спів гарний, він наводить тільки на одні перечуття, або на одні відчуття. А я так дякую Господу і кажу, Боже, ти вічний Бог є. Як добре, що ти вічний є. Я уявляю, що моя радість і моє блаженство, воно буде вічне. Слава Йому. Воно вічне буде, просто вічне. Йому кінця не буде. І те, що я переживаю тут, на цьому місці, я розумію, що ці переживання, вони ніколи не закінчаться. По одній простій причині, що я колись одного разу сказав, Господи, я вірю, що Ти є. Я знаю, що ти зі мною. Галілуя. Я думаю, як багато втрачають ті люди, які по якимось причинам просто не відвідують служіння. Може, когось побачите такого і скажете комусь, о, брат, сестра, скільки ти пропустив? Як багато ти пропустив? Тому що там, на тому місці, був живий вічний Бог. Галілуя. Вічний живий Бог. Читаю одне місце, яке Бог поклав на серце, якби продовження того служіння або того слова, яке лунало переді мною. Євангеліє від Луки, 10 розділ, з 25 вірша. Брат переді мною говорив про наше відзеркалення, про наше преображення в характер, в любов Ісуса Христа. І от один законник встал і, скушая Його, сказав, «Учитель, що мені делать, щоб наслідувати жизнь вічну?» Он же сказав йому, «В законі що написано? Як читаєш?» Он сказав в ответ, «Возлюби Господа Бога твоего всім серцем твоїм і всею душою твоєю, і всею крепостью твоєю, і всім розумінням твоїм, і ближнього твоєго, як самого себе. Ісус сказав йому, правильно ти відповів, так поступай і будеш жити. Но он, желая оправдати себе, сказав Ісусу, а хто мой ближній? На это Ісус На это сказал Иисус. Некоторый человек шел из Иерусалима в Иерихон и попался разбойникам, которые сняли с него одежду, изранили его и ушли, оставив его едва живым. По случаю один священник шел тою дорогою и, увидев его, прошел мимо. Также и левит был на том месте, подошел, посмотрел и прошел мимо. Самарянин же некто, проезжая, нашел на него и, увидев его, жалился. И, подойдя, перевязал ему раны, возливая масло и вино, и, посадив его на своего осла, привез его в гостиницу и позаботился о нем. А на другой день, отъезжая, вынул 2 динария, дал содержателю гостиницы и сказал ему, позаботься о нем. И если издержишь, что более, я, когда возвращусь, отдам тебе. Кто из этих троих, думаешь, ты был ближний попавшемуся разбойникам? Он сказал, оказавший ему милость. Тогда Иисус сказал ему, иди, и ты поступай. Так же.
Відома історія, яка була розказана Ісусом, я думаю, не тільки для цього чоловіка, але і для тих всіх людей, які були на тому місці. Цей чоловік, Біблія каже, ну, якби спочатку з лукавством підходив до Ісуса і задає питання, що мені робити для того, щоб мати життя вічне. Де рецепт? Який рецепт, щоб мати вічне життя? Як правильно робити? Що правильно робити? Ісус задає йому питання відносно слова. Ти як читаєш? Ну, я читаю так написано. Возлюби Господа Бога твого всім серцем, всім розумом, всією душею, всією крепості своєю. А там ще є трошки продовження. Я думаю, у цього чоловіка були проблеми з ближнім. У цього чоловіка були проблеми з ближнім. У нього, вроді би, проблем з Богом не було. Ну, старався любити якось там. Ну, старався. А з ближнім? А особливо ще з язичником? Я думаю, цей чоловік не раз себе оправдував. Він не раз зговорив своєму серцю, та то нічого, що саме головне віруючому допомагати, саме головне юдею простягнути руки допомоги. Самарянину не завжди можна простягнути, ну язичник. Але він не скоротив те слово. І Ісус, звертаючись до нього, каже, так, поступай, будеш мати життя. Ну, так роби. І написано там далі, оправдуючи себе. Проблема була. Ми себе ніколи не оправдуємо. Ніколи не оправдуємо в тих місцях або в тих моментах, коли ми поступаємо не так. Я пам'ятаю, одного разу я був в Новій Каховці на служінні, у нас була теж молодь, приїхала до нас в гості. Гарне було служіння, Бог благословив, і ми домовилися так, що після служіння на другу годину ми мали їхати до мене в село, і там теж церква була, ми мали б там проводити служіння. І ось ми їдемо, виїхали, я їду попереду, вони дороги не знали, вони за мною їдуть бусом. І ми їдемо, і по дорозі я замічаю, їду так, і по дорозі бачу, в посадці машина стоїть. Злетіла машина з траси. Я починаю пригальмовувати, а ми вже опаздуємо. Спішимо на зібрання, дивлюсь по часу, ми вже не встигаємо. Ми вже десь так на годин 20 десь точно запізнюємося на наше служіння. Я трошки притормажую і дивлюся, там біля тої машини вже люди зібрались, декілька чоловік машина стала, люди зібралися і так далі. І зразу в мене дві думки – стати, зупинитися, помогти. Ну, скільки сил є, можливості і так далі. А інша думка каже, слухай, ти запізнюєшся вже на хвилин десь 20, півгодини на служіння. Я починаю сам собі казати, слухай, ну там же люди, якби людей не було, я б зупинився, поміг би, що там міг. А так вже люди є, я думаю, вже оказали необхідну допомогу і так далі. Я не зупинився, їду далі. Я приїхав на служіння, я єлі витримав до кінця. Гарне служіння було, Бог благословив. Я не міг. Як мені було важко. Як я мучився, як я до кінця досидів, в кінці я встав, кажу, браття, сестри, помоліться за мене. Я недобре поступив. Да, там були люди, да, там були ті, хто могли допомогти, викликати швидку, там, якщо треба було, інші якісь моменти звершити і так далі. Але то питання тих людей, то питання не мого серця. А питання мого серця, я винний. Я каюся. Я часто згадував цей момент і так часто каюся перед Богом. Ісус, розповідаючи цю історію, Він говорив одну особливість, яка була на той момент в тій ситуації.
Іншими словами, Бог сказав, да, ти правильно говориш, перша суть, яка має бути для спасіння, для вічного життя, це відношення з Богом. Це, як кажуть, вертикаль з Богом. Любить Господа серцем, душею. Але є ще інша сторона, горизонталь, про яку згадав цей чоловік, але оправдуючись перед Христом, запитував, а хто мій ближній? Ісус, дай мені інструкцію, щоб я розумів, кому помагати, а кому не помагати. До кого простягувати руку допомоги, а мимо кого можна пройти. Нічого страшного, я ж в Царстві Божому все одно буду. Є горизонталь. І ця горизонталь каже, як говорив цей чоловік, і ближнього твоєго, як самого себе. І ближнього твоєго, як самого себе. Чоловік, який вийшов з Єрусалиму в Єрихон, кажуть браття, які проповідують, що цей чоловік був в церкві в Єрусалимі, але вийшов в Єрихон десь по якимось гріховним справам. І так завжди буває. Може, думає, хтось случайність? Ні, це не случайність. Так завжди буває. Якщо ти віруючий, йдеш на якісь сумнівні справи, на якісь сумнівні діла, так завжди буває. Гріх поранить. Гріх обов'язково поранить. І ти можеш бути в позиції цього чоловіка, пораненого біля дороги. Суть або проблема цього чоловіка заключалася в тому, що він був у такому стані, коли він сам собі допомогти не міг. Він не міг встати, витерти свої рани, витрусити свій одяг і піти далі. Він не міг. І я думаю, цей чоловік, який, будучи в такому стані, я чомусь так думаю, що він кричав до Господа, якщо не голосно, то може в своєму серці, і казав, Боже, прости, помилуй, поможи. Ми буваємо в таких подібних ситуаціях, і позиція наша теж так само, коли подібні такі тяжкі моменти приходять в наше життя, ми ж теж просимо, правда? Ми кажемо, Боже, поможи. Поможи, Господь. Я не знаю, чи бачив він тих людей, які йшли. Ісус, розповідаючи про першого чоловіка, священика, пише так. По случаю, один священник шел той дорогою и увидев его, можно было бы сделать паузу, правда? Я так думаю, что наповнило те сердце того человека? Яка там была природа? Священник? Ну, по сути, там мало бути природа Христа и Иисуса. Брат говорив, що ми маємо, віруючи, преображатися в образ Ісуса Христа. Я так розумію, що серце цього священника мала би наповнювати природа Ісуса Христа. Але тут так цікаво сказано. Каже, він побачив і пішов мимо. Як так можна? Деколи буває ми в житті своєму, знаєте, йдемо, і десь якісь речі ми бачимо, і ми робимо вид, як будто ми не побачили. Буває таке в житті колись? Десь так ідеш, щось замітив таке, і так вид зробив, як будто ти не бачиш, що там відбулося, і пішов далі собі. Я думаю, подібно так зробив цей священник. Десь там краєм глаза побачив, оцінив ситуацію, о, це ж руки треба вимазувати, це ж треба щось робити, це ж время я теряю, і інші якісь моменти, і так далі. І він зробив вигляд, що не замітив, пішов далі. Що
що наповнювало тим серцем? За цим чоловіком ішов, написано також, і Левіт. Був на тому місці, ну він трошки, ну скажімо так, менш лукаво поступив. Написано, що він підійшов, подивився. Не знаю, скільки він часу стояв біля того чоловіка побитого. Але написано, прийшов мимо. Мимо прийшов. Як часто деколи, говорячи людям або якісь інші процеси, моменти проходять в нашому житті, ми кажемо, да, наше серце наповнює Господь, ми віруючі, ми, я. Біблія каже, прийшов мимо. І третій чоловік, самарянин. Той чоловік, якого презирали, ну, по крайній мірі, юдеї. Той чоловік, якого не ставили в ніщо. Той чоловік, який, напевно, деколи служив якимось прикладом таких недобрих історій, чимось іншим серед юдеїв. І Біблія каже, Ісус, розказуючи цю історію, каже, самарянин же некто приїжджає, нашов на нього, увидів його, жалівся. Чи не каже це про те, що цього самарянина була природа Христа? Як вам кажеться? Зжалився. Подібне слово часто в Євангелії використовували автори і казали, коли Ісус бачив таких людей, там хворого чоловіка, там жінку хвору, написано там «і зжалився». Похоже, правда? Похоже. І, подойдя, перев'язали йому рани, возливає масло і вино, і посадив його на свого осла, привел його в гостиницю і позаботився о ньому. А на другий день, отъезжая, винув 2 динарія, дав содержателю гостиницы, ну і так далі. Я думаю, пам'ятаєте цю історію, яка йшла до свого закінчення. Це був особливий момент. Яка природа нашого серця? Чи Христа? А може щось інше? Пам'ятаю одну історію, розповідав один брат. Там в нашій місцевості, районний центр, з районного центру, щоб їхати на Херсон, є 2 дороги. Одна автобусом можна проїхати, а інша, переїхавши в інше село, можна проїхати ну, поїздом, скажімо так. І ось він каже, я весь час їздив автобусом. Ну, практично весь час. Ну, простіше, легше. Раз сів, автобус поїхав. А поїздом треба в інше село переїхати, о, там декілька кілометрів, а потім далі їхати поїздом. А цей раз, каже, поїхав поїздом. І ось я зайшов в вагон, сидю і дивлюся, вже маємо від'їжджати, і дивлюся, в вагон заносять чоловіки такі сумки. Можливо, знаєте, такі хазяйські, такі здорові-здорові сумки, на базарі їх носять. О, і вони ті сумки такі важкі, бачать ті чоловіки, єлі тягнуть ті сумки, дивлюсь, 1, 2, 3, 5, 10, більше 10. Думаю, цікаво, хто ж це їде з такими сумками непідйомними десь в Херсон? Заходить сестра віруюча, молода сестра, така худенька, молоденька така, сіла, поприветствувала, слава Богу, брат, слава Богу. Начали говорити, а він каже, ти що, сама збираєшся їхати? Так. Да. І це всі твої сумки? Так. Да. А ти десь далі їдеш, чи десь ближче? Ну, вона каже, мені з пересадкою треба, і ще далі їхати. А він так аж заїкатися почав, каже, слухай, а як ти їх будеш ну, виносити, потім на другий перон, там поїзд заносить і так далі. Вона так просто каже, Бог усмотрить. Він каже, мені так цікаво стало, ну просто інтересно стало, як Бог усмотрить для цієї дівчини тих людей, ну думаю, може там родичі десь її там в Херсоні вийдуть, поможуть їй перенести, ну може десь там якісь знайомими договорилися. Їду, і оце ж все життя, з нею розмовляю, а мислі про те, яке ж буде усмотрення Господнє.
Ми під'їжджаємо, розмовляємо, і вже зупиняється поїзд. Я бачу, люди виходять, нікого немає. І на свій жах, каже, я розумію, що прийшла мисль така, що... Да? Ви зрозуміли, да? Що цим усмотренням, оказується, маю бути я. І ці більше 10 сумок маю я нести. Я, каже, залишився, я втратив час, поки ці всі сумки розгрузив, переніс, загрузив і так далі. Я довго ще був на тому вокзалі. Але я каявся перед Богом, каже. Яка твоя і моя природа? Природа мого серця. Яка дійсно є ця природа? Добре, що на тому місці оказався той чоловік, самарянин, який жалився, який мав, я переконаний, природу Христа в своєму серці. Два чоловіка, які були дуже давно, Саул і Давид. Один був царем, інший був, служив йому. І два чоловіка, які були поряд, дуже довгий час разом. Але сталося так, що Біблія там каже в одному місці, в першому книзі царів, що від Саула Дух Господній відступив, а Давида наповнив. Два чоловіки, один ганяється за Давидом весь час по горах, по різні ті місцевості, і хоче вбити його для того, щоб вже ж не було конкуренції на престол. А той чоловік виходить і каже, цар, я не можу руки підняти на тебе, бо ти помазаник Господній. Дві природи, які були разом, які були весь час і там пересікалися дуже часто. Дякувати Господу, що на тому місці був самарянин. Як ви думаєте, а якби і самарянин не допоміг? Ну, гіпотетично, це могло б чи ні? Ну, могло б, правда? Ну, і самарянин міг би, слухайте, якби не мав природи Христа, він просто прийшов би біля того чоловіка, глянув би, оцінив би ситуацію, як і попередні ті двоє, і сказав би, слухай, ну, це ж час треба, це... фінанси треба, це і так далі, і так далі. І пішов би собі, що було б далі з тим чоловіком? Хтось би сказав би, ну помер би, ну що ж ти, буває таке в житті, люди помирають. Коли сказав Давид, каже, меч поїдає, буває одного, поїдає, буває другого. Я однозначно переконаний, дорогі мої, якби, якщо той чоловік взивав до Господа, він би не помер би. 100%. Знаєте, що відбулося тоді? Колись одного разу у Павла був подібний случай, похожа ситуація. Його пов'язали, він в тюрмі, везуть його в Рим, і він там в Римі мав стати на суд. І ось там теж в той час, 2000 років, так як і сьогодні, було декілька слухань. Перше слухання, друге слухання, там, напевно, третє слухання, чи як там. І він пише до Тимофія такі слова, при первом моєму ответі, якесь перше слухання було десь там перед суддєю, при первом моєму ответі нікого не було со мною, но всі мене оставили. Я не знаю причини, чому так сталося. Але я думаю, так само, як і Павло, так само і я такий само, я думаю, ви не виключення. Нам, коли важко, так хочеться, щоб хтось був поруч, щоб хтось підтримав. Ну, хоча б, я не знаю, ну, хоча б слово добре сказав би, слухай, держись, кріпись, давай за Господом і так далі. Так хочеться, щоб хтось був поряд. Уявіть собі, ситуація сталася така, що біля Павла на суді нікого не було. І знаєте, що сталося? Господь же предстал мені, і укріпив мене. Галілуя. Дорогі мої, є Господь, який любив дуже Павла. І він залишив небо і прийшов туди, на той суд, на те слухання. І Біблія каже, он укріпив мене. Слава Ісусу.
Я так думаю сам собі, якби навіть і самарянин пройшов би мимо, я знаю природу Христа. Я знаю природу Христа, того Христа, який йшов колись з учнями і назустріч йшов прокажений. І ті учні, напевно, ті люди, які були біля Христа, вони, напевно, казали, слухай, ну так, в серці своєму, Ісус, давай трошки правіє, ну або лівіє, давай обійдемо, це ж прокажений чоловік. Природа людини, вона каже, ну не надо йти на опасні якісь моменти. А Христос каже, ні. Він жалів того чоловіка, правда? Каже той чоловік, якщо хочеш, можеш мене очистити. І рука Христа кладеться на того чоловіка. Вряд ли б хто з людей би так зробив би. Але Ісус зробив. Алілуя, Він зробив. Каже, хочу очистись. Отака природа в Христа. Іде траурне богослужіння, жінка з Наїна ховає свого єдиного сина, який був в неї. Можливо, хтось би прийшов мимо і сказав, ну чим я можу допомогти, як я можу розрадити? Ісус, ні, Він зупиняє процесію, зупиніть. Юначе, тобі кажу, встань. О, як я думаю, раділа та жінка, як вона торжествувала, як ті сльози радості наповнювали її серце від того всього, що вона втратила була все, і тут вдруг приобретає через Христа Ісуса. Багато інших прикладів, коли Ісус ходив, зціляв, воскрешав, благословляв. Це природа Ісуса, бо Він так полюбив цей світ. Так полюбив цей світ, що віддав сина свого. І цей син, він залишив славу неба і прийшов на цю землю для того, щоб тебе і мене спасти. Слава Ісусу! Якби самарянин пройшов мимо, я однозначно переконаний, з неба зійшов би і Ісус Христос. І він простягнув би свою руку, він омивав би ті рани, він лікував би і благословляв. Дорогий брат, сестра, яка природа твоєму серця? Ісуса Христа? Якщо так, ти щасливий, тому що твоє буття не тільки на цій землі, а й у вічності. З Господом по віки віків, у Його славі, у Його торжестві, у Його величі. Хай Бог нас благословить у цьому. Ми йдемо до молитви, і хай ласка Божа буде над нами. Амінь. Піднімемось, помолимось. Алілуя, Бог живий. Ай фарамен гей тарабадаралайдис кімінеріна.